13-та година, ми знаходимося на вулиці Гетьмана Сагайдачного біля пам'ятника Івану Франку. У ці хвилини митця тут вшановує громада міста. Та Павлик змушені були в 78-му році припинити. Франко з Тернополем дуже тісно пов'язаний. Отут, де ми стоїмо, Франко ходив. Отут недалечко він проживав Стефаником біля медичного корпусу. Отут він писав свої вірші. І один із віршів «Ой, жалю, мій жалю» – це був вірш, яким він готував відповідь Стефанику. Бо Стефаник хотів одружитися з Соломією Крушельницею і послав Франка свататись. А Солфія відмовила, Соломія відмовила. Вшанувати пам'ять поета прийшли учні Тернопільської української гімназії, яка носить його ім'я. Ми з класом прийшли до пам'ятника Івана Франка, тому що сьогодні його день народження, а ми вчимося в гімназії імені Івана Франка. Через те, що це як наш обов'язок прийти до його пам'ятника і пом'янути його. Під час вшанування Івана Франка виступили Тернопільський хор національно-патріотичної пісні «Заграва» та Народний аматорський хор Тернопільського обласного відділу Союзу українок «Дзвони пам'яті». Сьогодні ми вирішили вшанувати пам'ять Івана Франка. На жаль, в нашому репертуарі немає творів на його вірші, але ми так колегіально вирішили, що будуть доречними пісні на вірші Дмитра Павличка «Вставай, народе». Це завжди актуально, тому що ми повинні бути завжди в такому тонусі і знати, що кожної хвилини ми можемо бути потрібні на своєму місці кожен. От. А другий твір – це січова пісня, оскільки Франко був зв'язаний з січовиками, то нам здавалося, це буде доречно. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.